Андрій Матвійович, будь ласка, і завершуємо другий блок. Сказати, це буде фінальне слово тут. В бік влади було дуже багато сказано, ви як представник тут Конституційний суд не став проти президента. Він постав проти держави, і це ганебно. Ми розуміємо їх подальший план. Всі мої опоненти так чудово зробили, що є ще подання проти антиколомойського закону, які вони також дуже хочуть швиденько розглянути. Так воно антиконституційний, звісно, при чому тут Коломойський? У нас є зобов'язання державі. Коли ми отримали антикорупційну реформу, ми не повинні його згортати, ми повинні його її збільшувати, покращувати і робити все для того, щоб півтора року вже покращувати. Тобто їм не нравиться чи друзі, не вступаємо суд, вже в дискусію. У нас дуже мало часу, дуже менше мало часу. Пан Андрій Матвійович, якщо ви договорили, якщо Конституційний суд об'явив народу України війну, ми приймаємо виклик і будемо воювати. Крапка. Дякую. На жаль, ми маємо йти на рекламу. Тут в третій частині продовжимо говорити про ковід та, власне, що чекає на країну взимку.